Ось так, те, що я забув сказати. Як ми, власне, відрізняємо матриці з максимальним індексом розгалуження від інших матриць? Так, щоб я нічого не забув. Значить, якщо в нас теж матриця і індекс і розгалуження дорівнює B, то для довільної підматриці індекс розгалуження B гарантує певну кількість лінійно незалежних компонент в кожній підматриці, що в нас є. Зокрема, якщо в нас матриця має максимальний ранг n плюс 1, то маємо, що ранг під матриці k на k повинен бути щонайменше k, а більше ніж k він бути не може. І з цього випливає, що всі квадратні підматриці такої матриці є невираженими. Це твердження справедливе, власне, для будь-яких алгебраїчних структур, тобто для матриць там будь-якими кільцями. Ось. І, власне, з цього і показується, що над арифметичним кільцем, над лінійним векторним простором, у вас не буде матриць максимального індексу розгалуження, тому що там просто проводиться числа, які показують, що там будуть виражені під матриці у довільній матриці, яку ми побудуємо. Зафіксували? Це те, що я забув минулої півпари сказати. Тепер те, що нам потрібно, це досліджувати стійкість до диференціального криптоаналізу. Почнемо з простого, з практичної стійкості. Треба оцінити імовірність довільної диференціальної характеристики у ітеративній спин-мережі. Тобто у нас є диференціальна характеристика, у нас є шифр. Я ж забув найважливіше. А чому нам важливо, щоб наше лінійне перетворення було невиражене? Чому я на цьому не акцентуюсь? Я вважаю, що це завжди виконується. Ну, просте питання. А розшифровувати ви як будете? Розшифрування в СП-мережі — це всі операції в зворотньому порядку. Ну, замість L треба взяти обернене до L, а обернене існує лише, якщо воно невиражене. Так само і всі S-блоки повинні бути невираженими, тобто об'єктивними. Бо інакше ви не зможете розшифрувати. Ось. Так, ранг в СП-мережі. Тут є якісь вимоги, які я забув. Не забув. А. Все. Все запишу. Ми будемо розглядати лише слово орієнтовані СП-мережі. Тобто у вас замішування з ключем має блокову структуру,
І збоки залежать від різних частин ключа в узагальненому виді. Бо якщо у вас ключовий суматор перемішує біти між різними збоками, то там починається пекло. Ось. Так. Ні, зачекайте ще тараз. Ведемо спеціальний параметр D, це максимальна імовірність диференціалу окремого збоку. Тобто це буде максимум по І. Тобто для звичайної SP-мережі це буде ось так. Бо там на вході змішування із ключем за такою операцією, на виході з такою. І ми виводили лему, що дозволяє нам позбавитись від ключа. Якщо у нас узагальнена SP-мережа, то фіг його зна, як воно там залежить від ключа. Тому ми тут розглядаємо саме імовірність в точці, але максимально, тобто по всіх точках альфах і бетах. Так, різниця зрозуміла? Бо твердження, що ми будемо формулювати, будуть однакові, що для звичайної СП-мережі, що для такої СП-мережі. Відрізняється лише тим, як обирати цей параметр. Ось тепер ДВР. Якщо у вас парна кількість раундів, так, для довільної диференціальної характеристики та довільної точки входу імовірність цієї характеристики в цій точці не перевищує D в степені BT, де B – це індекс розгалуження лінійного перетворення нашої мережі. А якщо не парна, тому що не знаю. Ну, воно якось так очевидно випливає з властивостей СП-мереж. Мабуть, першим був Хонг. Не буду вас оманювати. Отже. Різницю омега-0. Ключі ми загнали в С-блоки, щоб не загромаджувати схему. Але вони тут є. Тобто ключовий суматор є, але він все одно має блокову структуру. І тому припадає на кожен блок окремо. Або, власне, блок залежить від ключа, і це також окремо. Ось тут маємо різницю омега-1. Як пов'язані між собою ваги омега-0 та омега-1? Ну дивіться, L – це лінійне перетворення, так? S-блоки нульовий вектор переводять у нульовий, ну, нульову різницю в нульову різницю, не нульову в не нульову. Вони біективні, так? Тому скільки активних байт було на вході, стільки активних байт буде на виході. Активних слів, так? Відповідно, якщо до омега-1 застосувати зворотне долі перетворення, ми одержимо ось цей вектор, і його вага і вага вектора омега-0 будуть співпадати. Так?
Ну або в нашому випадку можемо писати і так. От якби в ключовому суматорі біти між блоками змішувались, то ми от такого стверджувати б не могли. Тому що після проходження через ключ у нас би змінювалась вага омега 0 в загальному випадку. Але в нашому випадку все добре. Так. Ось. Тепер. Пам'ятаєте, була в нас така собі лема, яка оцінює ймовірність диференціальної характеристики давіння. Да? Ну, Олексійчук і Ковальчук її давали. Тобто це буде добуто. Ось такої величини. Так? Де це максимальна ймовірність по всіх z однієї раундової функції із таким, з такою різницею на вході, такою різницею на виході. Да? Ну тепер дивіться, якщо у нас, скажімо, ось це активні байти, то яка буде ймовірність отакого раундового диференціалу омега 1 в омега 2? Так, добре. Ну, воно, ну, омега 2 ми откачуємо за L і одержуємо різниці після S-блоків. Так. Відповідно, там, де в нас були на нульові різниці, там ми маємо якусь імовірність. Там, де в нас були нульові різниці, імовірність 1 і більше нічого не відбувається. Да? Тобто це буде добуток. От давайте йод від 1 до N. Імовірності на блоку SJ у вхідній точці XJ. Давай писати так. І того слова вектора омега і мінус 1. І є того слова омега і мінус 1, і є того слова омега і стільтер, да? Ну, тут знову, тут громістки формули, але дуже прості ідеї. Тобто взяли це омега і, прогнали в зворотній бік через L, одержали імовірності по кожному з блоку переходу з цієї координати оцю. Ось сьому, так? Значить, з цих множників, що тут є? Якщо у вас оце дорівнює нулю, то тут імовірність лише 1 або 0. Ну, ми розглядаємо випадки, коли у вас імовірність характеристики не 0, тому тут 1. А якщо ж отут не 0, то тут щось відбувається. З якою імовірністю? Не більше, ніж d. Так? Тому оце все. Це буде не більше, ніж d у степені. Загальна кількість активних байт в омега 0. Плюс загальна кількість активних байт в омега 1. Плюс загальна кількість активних байт в омега r мінус. Тобто дивимось на вхід у кожен раунд. Скільки там є активних байт, така ймовірність виникає. Ну, власне, через те Рюмен і Демон і сформулювали стратегію широкого сліду. Чим більше активних байт, тим менше ця ймовірність. Ням? А тепер дивимось. Чому дорівнює вага омега 0 та омега 1 сумарно? Не менше, так.
маємо вага омега 0 плюс вага омега 1. Ось співвідношення, що ми встановили. Так, це насправді вага омега 0 плюс вага P від омега 0. І це щонайменше B байтів. Відповідно, вага омега 2 плюс вага омега 3 так само дає нам щонайменше без слів. Так? Ну і так кожні два раунди, зчеплені ось цим лінійним перетворенням між ними, дають вам щонайменше B активних байтів. І звідси маємо ймовірність характеристики буде менша або дорівнює D в степені B, D в степені B, D в степені B. І таких множників буде R навпіл. І якщо R парне, ну, тим все і завершиться. Якщо R не парне, то там залишиться ще один окремий раунд. А оскільки вхідна різниця на ньому не нульова, то там буде хоча б один активний байт. Ну, то він дасть вам оце плюс один у степі. Чому вага менша, а тут більша? Ну чому ось тут менше, а ось тут більше? Ти ж степінь зменшив. Відстаньте від нас, дядьку. Ну тому що де це ймовірність, вона менша одиниця. Відповідно, якщо ви зменшуєте степінь, то загальна величина зростає. Ось. Ну і все. Все, що тут треба. Ня? Так, ще раз. По цьому доведенню. Чи є вам щось незрозуміле? Зараз незрозуміло. Ну, окрім репліки, усьо незрозуміло, що нам Макс намагається пропагувати. Ну, ще раз, у нас є характеристика, так? Є набір наших різниць омега. Ймовірність проходження через один раунд ці характеристики оцінюється через вагу вхідної різниці. Ну, тому що в нас блокова структура, у нас нема змішувань частин векторів між зблоками. Тому можемо це розбити на кожен окремий зблок. Ось. І якщо тут на вході не нульове слово, то маємо якусь ймовірність. Якщо нульове, то там ймовірність один і все, і більше нічого немає. Ось. Ймовірність цієї характеристики оцінюється добутком ймовірності проходження через всі раунди. Кожен раунд оцінюється вагою вхідного вектора, отже маємо ось таку загальну ймовірність для довільної характеристики. А потім кажемо, що ну, нам індекс розгалуження забезпечує мінімальну можливу кількість активних байт, що дорівнює B. Відповідно, чим більше B, тим більше буде цей степінь. Гарантовано більше, так. Тому якщо у вас використовується бітова перестановка, то тут двійка. А якщо МДС перетворення, то М плюс 1. Відповідно, двійка і М плюс 1 дають вам різні оцінки на характеристики. Ня? Так, ось, власне, приклади, які в нас є. Якщо взяти шифр АЕС, що там дуже гарний підібраний С-блок, він має диференціальну ймовірність, мінімально можливо серед усіх таких S-блоків. 2 в мінус 6. Mix columns, там матриця, що охоплює один стовпчик на 4 байти. Відповідно, індекс розгалуження там підібраний максимально, він дорівнює 5. Раундів візьмемо 10. Мінімальна версія S, 10 раундів. Відповідно, всі характеристики оцінюються зверху величиною 2 в мінус 6, а тут 5 на 5. 2 в мінус 150, здається, так.
Так, 6 на 5 – це 30, 30 на 5 – 2 мінус 50. Тобто з цього випливає, що ні. Практичний криптоаналіз диференціально не застосований до ЕСА. Але більш того, оце твердження ми підсилимо ще, мабуть, наступної лекції. Тобто насправді тут воно ще менше, суттєво менше. Візьмемо наш національний стандарт. Там, якщо викинути перші та останні раунди, в яких додавання з ключем за модулом 2 в 64, і оце саме той випадок, коли воно збільшує частини з блоків між собою. Ось. Але можна звести оцінку імовірності диференціалу всього шифру до його центрального ядра, там, де лише XOR з ключем. Ось. Відповідно, там маємо трошки гірші оцінки для кожного із блоку, бо там із блоки не аналітичні, а вони спеціально шукались. От це ми з Максом одразу шукали. От такий S-блок, як у AES, щоб його знайти випадковим пошуком, потрібно було, скільки там, 2 в 2000 операції, так? Ну, тобто це дуже складно, так. А оці там за якийсь розумний час були знайдені. Ось. Але там стовпчик на 8 байтів, і МДС-матриця, відповідно, від 8-байтного вектору, і там індекс розгалуження дорівнює 9. Раундів, ну, знов таки, у мінімальній калінні буде 10. Відповідно, маємо, що ми маємо? 2 в мінус 5, а тут буде 9 на 5, знов таки. Ой, так, з вашого дозволу, я подивлюся ж правилку. 2 в мінус 225. Ну і знов таки, для калини цей результат можна ще покращити, і ми це покажемо як. Ну чому саме? Тому що тут лінійне перетворення базове однорандове, воно не охоплює усі байти, які там є. Воно там розбивається по стовпчиках, як ви пам'ятаєте, і обробляє кожен стовпчик окремо. Ось. І там, за рахунок цієї структури, можна показати, що кількість активних байт у шифрі, вона буде значно більшою, аніж B на кожних двох раундах. Там буде для 4 раундів B квадрат. Ну, це значно більше, ніж 2B. Ось. Ще візьмемо шифр кузнечик. Там також S-блок. Ну, там цікава історія з його S-блоком. Розробники казали, що він випадковий, а потім виявилося, що зовсім не випадковий. Що він має дуже чітку аналітичну структуру, яку реверс-інженірингом знайшли. І там ці статті Бірюкова, це товариші, їх детективний роман читається. Спочатку ми знайшли, що там є таке лінійне перетворення, потім, що там є фейстер-подібна блокова структура, потім вони, ну, в общем, рекомендую, Макса спитає. Там дуже складне лінійне перетворення. Фактично, це 16-й степень певної матриці, супроводжуючи матриці певного лінійного регістру. Відповідно, там індекс розгалуження буде 17. Бо там лінійне перетворення одразу охоплює всі 16 байтів. Ну, довільно складним чином. Раундів там 9. От не 10, а 9. Не знаю чому. Розробникам здавалося, що то є достатньо. Ось, відповідно, тут ми маємо 2 мінус 5 у степені 17 на 9 навпіл – це 4, плюс 1. Ось, ну і тут я знову дивлюся шпаргалку, то маємо 2 мінус 345, ось. Ну і взагалі кажучи, можна вже обчислити, ну, в кожному з цих трьох випадків можна обчислити кількість раундів, за яких оця імовірність вже стає недосяжною для розумної атаки. Тобто я тут для повного шифру вважав, ну, обчислював, так? Ось, а тут вже, здається, там з 5 раундів показує, що ця імовірність настільки мала, що все, можна забути про якусь атаку. Для кузнечика цей результат не покращується. Тому що там структура матриці не така, як в AES. Ось. І ці твердження для AES вони не будуть застосовані. Да? Ось.
Ну, знову, коли ми кажемо про якісь формальні докази стійкості до диференціального криптоаналізу, то ось це наша величина. Ми аналітично показуємо, що довільна диференціальна характеристика має настільки мізерну ймовірність появи, що можна не зважати, що за розумний час хтось це може зробити. Але знову всі застороги, що я в лекції тому казав про диференціальний криптоаналіз, залишаються. То ніхто не гарантує, що немає слабих ключів і таке саме. Так, це була практична стійкість. Тепер теоретична стійкість. Так. Що мені робити з теоретичною стійкістю? Значить, по-перше, всі відомі результати щодо теоретичної стійкості працюють тоді і лише тоді, коли наше перетворення L лінійне відносно XO. Якщо ми використовуємо якісь інші операції, ну от я вже 2 роки після захисту дисертації ніяк не можу сісти та просто розписати, що там виникає. Там виникає зовсім не те, що нам хочеться. Ось. Ну тому. Я окремо зауважую, що тут ми не вимагаємо, щоб L мало матричну форму. Тобто було представлення як матриця над певним кільцем. Достатньо просто, щоб воно було лінійно відносно XOR. Ну це з одного боку суттєво слабша вимога, з іншого суттєво сильніша. Слабше, тому що таких перетворень значно більше, сильніше, тому що лише XOR і більше нічого. Основний результат, який в нас є. Буду називати його теоремою S, щоб якось назвати, бо я буду на нього посилати ще періодично. Отже, якщо в нас є SP-мережа, слово орієнтоване із лінійним перетворенням відносно XOR, то імовірність довільного двораундового диференціалу оцінюється з V. Тобто, бачите, не в степені B, як у диференціальної характеристики нам порадно, а в степені B мінус 1. Ось. Значить, чому теорема S? Ну, тут дуже складна історія цієї теореми. Вперше цей результат був одержаний в роботі Карунгам. Ну, так. Є така країна, як Південна Корея. Так? Там є дуже потужний науковий ресурс, зокрема в галузі криптографії. Але традиції Південної Кореї, ну, зокрема, полягають в тому, що якщо ви пишете статтю та не надаєте в якості соавторів свого начальника, свого директора, ну, в общем, якщо ви візьмете якусь південно-корейську статтю, чи то з криптографії, чи ні, то там буде 8 соавторів. І ці соавтори, ну, якщо там статті на суміжну тематику, то вони взагалі кажучи, це ну, одні й ті самі соавтори в різному порядку. Ось. А ще ситуація погіршується тим, що в Південній Кореї дуже мало прізвищ. Ну, там є 5 прізвищ, які накривають 95% всього населення. Ось. І тому ти дивишся, і ну, не зовсім ти розумієш, оцей S.Kang і оцей S.Kang – це не той самий Kang. Це два інші Kang'и. Тобто, ну, два різні. Ось. Тому я наразі от, є 3 корейські статті щодо теоретичної стійкості SP-мереж, зокрема AS-подібних SP-мереж до диференціального криптоаналізу. І я їх зазвичай називаю по фаміліям першого автора, щоб якось їх розрізняти між собою. Ось. Так ось, цей результат вперше був доведений у статті Канга та Ін,
ну, звісно, там ще 8 завтра. Так. Ось, але для форми, коли матриця має, ну, тобто, коли лінійне перетворення має матричну форму, і лише для випадку, коли індекс розгалуження максимальний чи майже максимальний, тобто m плюс 1 або m. Там було наведено схематичне доведення для іншого, ну, для всіх інших можливих значень індексу розгалуження, але воно було помилкове, що, ну, особисто в мене забрало 2 місяці, тому що в мене півдисертації на цьому результаті ґрунтувалось. Ось, а потім Олексійчук мені каже, а ви там перевірте усі ваші припущення, і тут ти виявилось, що там все не так, як мені здається. Ось, але потім була інша стаття, де першим автором був Парк. І у Парка містилось зовсім інше доведення цього факту, яке не відштовхувалося від матричної форми перетворення, а лише вимагало лінійність відносно ксору, але воно було придатне лише для ксору. Ось. І ось Парк там все довів вже строго і коректно, я перепровіряв тричі, ось, що там все добре і коректно. Ось. Але доведення Парка було справедливо лише для марківських СП-мереж. Для немарківських СП-мереж, ну, знов таки, це моя дисертація. Це один з головних результатів моєї дисертації, за яким мені не сором. Ось. Якщо ми розглядаємо марківські СП-мережі, то цей результат можна ще підсилити. Марківська відносно ксору, ну, знов таки, це 99, мабуть, відсотків всіх шифрів, які є. Вони будуються із ксором на ключовому суматорі і з перетвореннями лінійними відносно ксору, тому ця теорема також важлива. То знов таки, для двораундових диференціалів максимальна диференціальна імовірність нашого шифру не перевищує максимального з двох таких значень. Значить, максимуму по альфа, сумі по всіх бета, диференціальних імовірностей і того S-блоку, з аксіомами, звісно, у степені B, розподіл конкретного S-блоку. Ось. І виявляється, що якщо його враховувати у оцінюванні стійкості, то можна підсилити існуючий аналітичний результат. Ось. Або ж треба взяти навпаки. Взяти такі самі ймовірності у степені B, але суму по альфа і максимум по бета. Сильніше за оцей. Ну, дивіться. Отут імовірність у степені B. Так? Всі ці імовірності менша ніж D. То я беру і B-1 множник замінюю на D, воно збільшується, і одержую D в степені B-1. А що залишається? Сума по B імовірностей кожного з блоку. Це сама дорівнює одиниці. Тому ось ця оцінка – це оцінка зверху цієї величини. Відповідно, ця величина, ну, потужно менша. Ну, так само, як це. Ня? Цей результат ще підсилено. У 2015 році робота Анни Канто і Жоелерю, вони побудували ще більш складну формулу, я її не буду наразі наводити. Ось. І це дозволяє шляхом, ну, там, складних, скажімо так, обчислень, винайти аналітичну границю, що тут ще на 1.5 біти покращує стійкість, ну, тобто, оцінку стійкості. Тобто, від цього до цього тут може бути там на 10 бітів, плюс-мінус, так? Тут можна ще на 1.5 біти підсилити цю оцінку. Ось, ну, у Канто там одна з найкращих статей з диференціального криптоаналізу за останні роки, які я читав. Ось. Да? Да.
Так, ну ще раз, цього ми доводити не будемо, ну, не тому, що... Воно просто громість таке. Що? Дзвонок для учителя. Ось, але якщо цікаво, ну, це десь 4 сторінки моєї дисертації. Теорема 4.2. Так, там насправді проста ідея. Але ну, реалізація вимагає розпису усіх цих величин, формул, множень, сум, ну, тому це закладно. Ось, що це нам дає? Ну, давайте знову до цих прикладів. Значить, для АЕС маємо НДП менше або дорівнює 2 мінус 6 в степені 4. Це 2 мінус 6 на 4. 24. Ну, як ми пам'ятаємо, це не дуже добрий результат. Ну, це оцінка, яка не показує ані стійкість, ані відсутність стійкості. Але знов таки, для АЕС саме цю оцінку можна підсилити. Вона тут ще що не менше в четвертій степені підноситься. Ось. Для калини ми маємо 2 мінус 5 в 8 степені. Ну, тут буде вже 2 в мінус 40. Це знов таки, це мало, щоб стверджувати якусь стійкість. Але знов таки, для калини ця оцінка підсилюється. Розглянемо як. І нарешті для кузнечика. Кузнечика, вибачте. Маємо 2 мінус 5, а тут буде 16. 5 на 16 – це 80, да? Ого! Оця оцінка не підсилюється, але й не треба. Ймовірність довільного диференціалу двораундового кузнечика не більше, ніж 2 у 80. І взагалі кажучи, це не означає, що там є диференціали, у яких є така ймовірність. Воно, мабуть, ще менше. Ось. Тому, згідно цих результатів, шифр кузнечик можна вважати одразу теоретично стійким до диференціального криптоаналізу. А для АЕС та калини ну, потрібна ще одна лекція, щоб довести це остаточно. Добре. Я знову встиг 3 сторінки з 4. Я не знаю, як мені це вдається. Ну, до побачення.